обіймись, Україно, закликає нас рідная мати. Обіймись, Україно, нам шепочуть у полі до спіни жита. Обіймись, Україно, це зовуть із безсмертя полеглі солдати. Це голос мільйонів наш поклик життя. Якщо ж ви не пізнаєте себе, тоді ви в бідності, і ви – бідність. Ісус Христос з першоджерела Євангелія від Фоми, знайденого в печерах на Хамаді у грудні 1945 року. Як душа без плоті не називається людиною, так і тіло без душі. Іоанн Златоуст. Хто є людина? Я погодився скласти іспит Богу, своєму Отцю і Творцю, і відповісти на поставлене питання. Хто така людина? Коли я отримав благословення на роботу щодо написання книги про Господа, у мене з'явилася така думка, що отримане благословення я не зможу реалізувати. Але тільки-но я про це подумав, Господь відразу відповів через священні книги: «Ти повинен бути впевненим, що я завжди доручаю людям завдання, які вони зможуть виконати, і випробування не більше тих, які людина зможе витримати». Ісус відповів їм: «Чи не написано в законі вашому: я сказав, що ви боги? Аллах не вимагає від людини понад можливості її. Господь, оскільки зараз я буду формувати духовну і одночасно наукову відповідь на питання, хто є я, людина, то дозволь мені звернутися до тебе за допомогою і своє питання переадресувати своїй свідомості». Господь погодився з моєю пропозицією звернутися до свідомості. «Досліджуйте писання, бо вони свідчать про мене». Я спитав у свідомості: «Хто є я і хто є ти, свідомості? Звідки я, звідки ти і що ти знаєш про себе? Я знаю, що свідомість – вища керуюча система людини. Але я також знаю, що свідомість нематеріальна, хоча її існування пов'язане з матеріальним світом і матеріальним тілом, зокрема з нейронними ансамблями головного мозку мого тіла». Свідомість відповіла, що вона, як свідомість, проявляється у багатьох вимірах простору і часу, зокрема у тривимірному просторі, як електромагнітна голограма біля кожної нервової клітини – нейрона. Ці клітини, об'єднавшись у специфічні ансамблі, створюють нервову систему людини, котра у свою чергу формує образ матеріального і духовного світу і образ того, хто є я, а хто і що не я. Свідомість впевнено відповіла, що оскільки вона керує людським тілом, то тільки з нею тіло може вважатися людиною – Homo sapiens – людина розумна. Свідомість підкреслила, що без неї людина перетворюється на тварину. Але, на жаль, свідомість не відповіла на питання, хто вона і хто я, тому що теж цього не знає. Людське тіло, у свою чергу, теж захвилювалося, тому що вважає себе головною системою людини. Тому воно спитало у свідомості: «Свідомості, а ти знаєш, хто ти, і звідки ти, і для чого ти перебуваєш у мені? І хто оселив тебе у моєму тілі?» Свідомість подумала і відповіла: «Я колись знала, хто я, звідки я. Але коли мене помістили у фізичне тіло, то для мене ця інформація, яку я мала від початку Всесвіту, стала недоступною. Зараз вона вся заблокована у нервовій системі, яка формує підсвідомість». «А чому ти, свідомості, у такому разі стверджуєш, що без тебе я вже не людина, а тварина, і чому ти намагаєшся керувати моїм тілом, якщо не можеш впевнено відповісти на питання, хто ти?» Свідомість розгубилася, що не знає відповіді на таке просте, на перший погляд, питання. Оскільки вона є нематеріальною істотою,
то наділена можливістю залишати людське тіло і миттєво переміщатися в просторі. Для того, щоб відповісти на поставлене питання, свідомість у свою чергу вирішила звернутися за допомогою до нашої планети. Земле, я знаю, що ти – жива істота. Скажи мені, хто я, свідомість, і хто є людина, і звідки вона з'явилася на Землі? Чому ти, Земле, дозволила людині, яка народилася після тебе, використовувати свій потенціал і ресурси для її життя? Земля відповіла, я не знаю, хто ти, звідки ти і для чого ти. Коли я, Земля, з'явилася у матеріальному світі і стала живою, ти вже була, ти вже існувала як свідомість. Що стосується твого другого питання, я дозволила людям користуватися моїми багатствами, тому що так вирішив Господь. Я раджу тобі звернутися до Сонця, оскільки воно було створено раніше за мене з Землі. Ти, свідомість, вже існувала, коли я отримала зовнішній вигляд і стала природним спутником Сонця. І свідомість звернулася до Сонця з такими словами. Сонце, ти підтримуєш життя у просторі, зокрема у своїй сонячній системі. Скажи мені, будь ласка, хто я, звідки я і для чого я існую як свідомість і як людина? Сонце відповіло, свідомості. Я не знаю, хто ти, звідки ти і для чого ти, тому що коли я народилася, ти вже існувала за межами моєї сонячної системи. Я виконую завдання Господа, і через мене Він підтримує життя у сонячній системі. Я раджу тобі переадресувати своє питання нашій галактиці, у якої інформації набагато більше, тому що вона складається з багатьох мільярдів зірок, подібних до мене, Сонця. Можливо, вона дасть тобі відповідь на це питання? Свідомість звернулася до галактики, в межах якої розташована сонячна система, і, зокрема, Земля. Галактико, скажи, хто я, свідомість, звідки я і для чого існую, і хто є людина? Галактика відповіла, у мене є інформація, яка тебе цікавить. Я отримала її від Господа вже давно, але вся вона знаходиться в моєму гравітаційному центрі, який земні люди називають чорною дірою. У неї дуже велика маса, і в ній зберігається багато різної інформації і знань. Усі знання про Всесвіт і матеріальні речовини, зокрема інформація про свідомість людини і Всесвіту, вона міцно тримає у себе. І жодна елементарна частка, навіть та, яка не має маси спокою, і жоден фотон не може відірватися від неї. А для того, щоб отримати великі об'єми інформації, аналіз яких дозволить відповісти на твоє запитання, потрібні трильйони таких фотонів або інших матеріальних елементарних часток. Тому у мене немає можливості передати тобі відповідь на твоє питання. Раджу тобі звернутися до безмежного космосу, впорядкованого Всесвіту, до якого належать мільярди галактик, подібних мені, частиною якого ти, свідомості, також є. Свідомість звернулася до безмежного космосу. Космосе, скажи, хто я, свідомість? Звідки я і для чого я? Космос відповів, оскільки ти є моєю складовою частиною, а я конкретним проявом Господа, я знаю, хто ти, звідки ти і для чого ти, але відповідь на твоє питання міститься в людині, а конкретно в її душі, тому запитай сама у неї. Свідомість розгубилася через те, що сама, маючи достатній рівень інтелекту, інформації та знань, не змогла цього зрозуміти, але незважаючи на це, звернулася до своєї душі. Душе. Скажи, хто я, звідки я і для чого я? Душа промовила, відповідь на питання, хто ти, дуже проста. Ти – творіння і дитя Бога. А звідки я? Ти від Бога. А для чого я існую? Ти існуєш у цьому матеріальному тілі для того, щоб виконувати завдання Бога в матеріальному світі, використовуючи свої творчі здібності, тобто для того, щоб ставати подібною Господу. Ти ж пам'ятаєш, що ти створена за образом Бога, а подобу Його ти повинна будеш сформувати у процесі своєї еволюції. І створив Бог людину за образом своїм. За образом Божим створив її. Чоловіка і жінку створив їх. Сенсом твого життя є духовне вдосконалення, котре наближає людину до свого Творця. Після виконання усіх земних завдань ти отримаєш оновлене тіло, оновлене життя і інші завдання. Тому ти повинна у повній мірі виконати програму свого земного перебування, а значить виконати поставлені перед тобою земні завдання.
Я не знаю, яке на мене покладене земне завдання, і як мені зрозуміти волю Бога і його наміри щодо мене. Що мені необхідно зробити, щоб зрозуміти, хто я є? Таким чином свідомість і тіло у пошуках істини прийшли до гармонії і об'єдналися у цілісну особистість. Душа відповіла: «Ти – людина, ти – творіння Господа, ти – його дитя. Він тебе любить, і ти сама, якщо захочеш, зможеш безпосередньо звернутися за допомогою до нього самого». Господь дав людині таку можливість звертатися до нього без будь-яких посередників. Мої пошуки істини продовжуються вже тривалий час, і якщо я не отримаю відповіді на питання, які виникають у мене, і не зрозумію сенс свого існування, то моє життя на цій блакитній планеті можна вважати марним, а може й шкідливим. Я в такому разі не виконую волю мого Творця. Коли-небудь він спитає мене про це, і мені буде соромно, що, володіючи достатнім рівнем інтелекту і любові, маючи сприятливі умови, я не зміг визначити запланований ним шлях у моєму житті, а також не зможу відповісти Богу і собі, хто є я, людина. Тому я продовжую пошуки. І я вже як людина і як особистість вирішив скористатися своїм правом звернутися за допомогою безпосередньо до самого Бога. Спочатку як до Господа, а потім, якщо Він дозволить, я звернусь до Нього як до свого Отця. Я звернувся до Нього ще рівним словом, перед яким, як було підкреслено раніше, Він не зможе встояти, щоб не пробачити людину, і яке відкриває двері до Нього. Це слово, котре йде з самих глибин серця, слово покірності і любові – пробач. У молитві я просив у Господа пробачення за свої свідомі і несвідомі негарні вчинки, а також подякував за життя і любов, якими Він зі мною поділився. Він мене пробачив і прийняв як рідного сина, який блукав по власному житті. Як він раніше обіцяв усім людям, якщо хтось до нього звернеться за прощенням і допомогою, то він пробачить і обов'язково допоможе знайти цій людині свій власний шлях у житті. Господь, я вже знаю, хто я. Тобто я знаю, що я – твоє дитя. Для чого існую і звідки я? Але я не відчуваю тебе у своєму серці. Тому до цих пір не знаю, хто ти і чого ти від мене чекаєш. Яке завдання я повинен виконати на цій землі і як мені жити? Для чого ти мене створив і оселив у людському тілі? Можливо, основна місія мого життя знаходиться за межами нинішнього мого існування в людському тілі. У такому разі я не розумію, навіщо ти створив життя на землі? Що я повинен зробити, щоб почути твій голос, відчути твою любов? Прошу тебе, яким зрозумілим для мене способом дати мені відповідь і розкрити конкретні завдання, які я повинен виконувати. Але вже багато років ти мовчиш. Ймовірно, ти говориш і, можливо, навіть кричиш, але я не чую твій голос. Напевно, причина того, що я тебе не чую, не в тобі, а в мені самому. Що я повинен робити? Але ти знову і знову мовчиш і не відповідаєш. Господь, я не знаю, чому ти мені не відповідаєш, але дозволь мені продовжити мої пошуки. Я буду використовувати усі свої можливості – наполегливість, віру, любов, розум, інтелект і почуття. Мені потрібна відповідь, у чому сенс мого існування в матеріальному світі. Я вже знаю, хто я, тому зараз я прошу откровення від тебе, Господь. Господь, прошу відкрити мені інформацію про тебе, як ти вже відкривав різну інформацію і знання багатьом людям упродовж тисячоліть існування життя на землі. Царство небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Через якийсь час моя наполегливість дала позитивні результати. Під час моїх пошуків Господь почав відкривати мені інформацію про себе. Господь, я вже зрозумів, чому ти так довго не відповідав. Тому що між нами була стіна, гріх. За законами Всесвіту ти не можеш спілкуватися з грішною людиною. Але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице його від вас, щоб не чути. Я вже знаю, що людина повинна зробити, щоб зруйнувати цю стіну. Я вірую, тому звертаюся до тебе з покірним серцем і проханням пробачити за всі свої погані думки та вчинки, не як фарисей, котрий під час молитви в храмі сказав: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, прилюбники», або як цей митар:
Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Я знаю, що ти пробачив більш грішну людину, податкового інспектора, митаря, а не фарисея, вчителя Ізраїлевого, котрий намагався тобі довести, що він свята людина, тому що дотримується праведного образу життя і від тебе чекає за це нагороди. Я звертаюся до тебе, як цей митар. Боже, будь милостивий до мене грішного. І як розбійник, який був розп'ятий на хресті разом з Ісусом Христом, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Ти обіцяв, якщо людина звертається до тебе з відкритою душею і покаянним серцем, ти її обов'язково прощаєш і приймаєш як свого сина чи дочку. Я вже знаю, що після того, як я отримаю прощення, я зможу звертатися до тебе не тільки як до Бога, але і як до свого Отця, якого я поважаю і люблю. Тому я звертаюся до тебе. Господь мій і Бог мій, пробач мене за все, що я зробив поганого тобі і людям, свідомо чи несвідомо. Пробач мені також мою наполегливість, котру я виявляю у пізнанні тебе. Після цієї молитви я усією душею відчув, що ти повернувся у моє серце і пробачив мене. І це дозволяє мені звернутися до тебе, як до свого рідного отця із запитанням. Отець, я тобі відповів, хто я, тому дай відповідь мені, хто є ти. Отець через Біблію і Коран відповів. Я знаю, що твій рівень віри, любові і інтелекту вже достатній для того, щоб усвідомити інформацію, яку я тобі відкрию. Відповідь на твоє питання проста. Я є. Я існую. Я сущий. Я є любов. Я є шлях, істина і життя. Я є дух. Я є безмежний розум і безмежна свідомість. Я є. Тобто я існую у нематеріальному та матеріальному світі. Я створив матеріальний світ і передав у цей світ енергію свого життя. Для мене не існує ні часу, ні простору. Минуле, теперішнє і майбутнє для мене існують одночасно. Оскільки я – безкінечність, то в матеріальному світі мене не можна пізнати за допомогою існуючих фізичних законів, осягнути людським розумом. Людський інтелект не безмежний. Його можливості окреслені. Він обмежений об'ємом інформації, якістю і кількістю знань, які знаходяться на матеріальних носіях – нейронах. Мудрість розумного – знання путі своєї, глупство ж безрозсудних – омана. Для того, щоб ти, мій сину, зміг продовжити пошуки і усвідомити, хто я, тобі пропонується таке визначення – хто є я, яке відповідає твоєму рівню інтелекту. Тільки я пропоную його з одним зауваженням. Воно не може претендувати на остаточну істину, але воно допоможе тобі продовжити наукові дослідження, в результаті яких ти отримаєш впевненість, котра, у свою чергу, допоможе тобі укріпити твою віру. Я міг би повідомити тобі більш наближене до істини визначення, але на твоєму рівні інтелекту ти ще не готовий його осмислити і зрозуміти.